Вітаю всіх на 24-му каналі. Триває прямий ефір. В студії для вас продовжує працювати я, Інна Набок. І нагадую, вівторок, 2 липня. Тож разом ми проведемо ще одну годину, тому що інформаційний день у розпалі. З'являються нові гучні заяви, зокрема від закордонних гостей, які сьогодні прибули до Києва. Це я про Орбана. Тож про це і не тільки будемо говорити далі. Ну, спочатку нагадаю вам про щоденний донат. Давайте продовжувати підтримувати наші сили оборони і допомагати їм вибивати окупантів з нашої землі. Тому, коли бачите QR-код на своїх екранах, переходьте, будь ласка, за посиланням, долучайтеся до важливого збору, допомагайте нам його закривати, ну і таким чином наближати нашу з вами спільну велику і таку омріяну перемогу. Я ж цю інформаційну годину, як і вже анонсувала, розпочну з гучних заяв, а саме з заяви Орбана, яка пролунала буквально кілька хвилин тому. Отже, Орбан заявив, що припинення вогню прискорить темп переговорів з Російською Федерацією. Ось так от. Також Орбан сказав, що Україна та Угорщина готують договір про двосторонні відносини і наголосив на тому, що Угорщина готова підтримати модернізацію української економіки, а також має намір допомагати Україні у період свого головування у Раді ЄС. Ось такі дуже неоднозначні, двозначні заяви лунають сьогодні. Про це ми будемо говорити далі упродовж цієї інформаційної години. Бачимо Орбана на екранах з Володимиром Зеленським. Ну, обов'язково запитаємо у політолога, що він думає взагалі з цього приводу і сьогоднішнього візиту Орбана до Києва. Ну, а далі про ось таку інформацію. У Пентагоні наразі не мають інформації про відправку військ НДР до Росії для підтримки війни проти України. Про це заявила заступниця речника Міністерства оборони США Сабріна Сінг. Давайте послухаємо. У мене немає нічого з цього приводу. Ми, безумовно, знаємо, що Північна Корея підтримує зусилля Росії в Україні, надаючи їй різну військову підтримку, але я не маю жодної інформації про конкретні війська, які зараз направляються в Росію. Отже, чому взагалі почали про це говорити? Південно-корейський телеканал, посилаючись на власні джерела, повідомив, що Північна Корея в межах угоди з Росією про автономну військову допомогу начебто має відправити свої інженерні війська на окуповані території Донецької області. Зазначається, що вони можуть прибути вже в липні. І за повідомленням, північно-корейські військові мають 10 інженерних бригад. Тож Північна Корея могла б отримувати до 115 мільйонів доларів у невизначеній іноземній валюті щороку від Росії, якщо надійшла таке 3-4 інженерні бригади на окуповану територію України. Ну, трохи раніше, згодом, і Американський інститут вивчення війни також заявив, що поки не бачить повідомлень, які свідчили б про те, що північно-корейські військові таки мають намір брати участь у бойових діях в Україні. Проте, є дані про намір КНДР надіслати саме інженерні сили на окуповану територію України. Як зауважили в Інституті вивчення війни, пряма інженерна підтримка Північної Кореї може вивільнити російську бойову силу для операцій уздовж лінії фронту, ну і допомогти Росії розширити військову інфраструктуру й оборонні укріплення на окупованій території України. Тим часом, на жаль, вчора, 1 липня, Росія таки розпочала головування в Радбезі ООН. За ініціативи Росії Радбез буде обговорювати конфлікт на Близькому Сході, тобто ситуацію в Палестині, Лівані, Сирії та Ємені. Ну і постійний представник Росії при ООН Василь Небензя заявив, що питання України протягом цього місяця розглядати не планують, але кожен з учасників може ініціювати його розгляд. Щодо заяв екс-президента США Дональда Трампа про його наміри швидко закінчити війну, Небензя заявив, що це не може бути вирішено за один день. Також він каже, що наприкінці місяця для участі в засіданнях Радбезу до Нью-Йорка прибуде міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Це якщо будуть належно вирішені візові питання. Водночас Російську Федерацію таки не обрали до економічної і соціальної ради ООН. І це один з шести головних органів організації. Давайте послухаємо. Це голосування ще раз демонструє, що Росія може вдарятися об стіну скільки завгодно разів, але результат залишиться незмінним. Міжнародні злочинці не бажані в міжнародних органах.
Нагадаю, востаннє Росія головувала в Радбезі ООН у квітні 2023 року. Та головування в Радбезі щомісяця змінюється почергово між його 15 членами. І от тим, що країна-агресор, тобто Росія, таки заступила на місячне ротаційне головування в Раді безпеки ООН, занепокоєні не лише ми. Вірніше, нас, українців, я впевнена, це люто обурює, як і те, що цинічних російських вбивць та терористів досі слухають на міжнародних засіданнях. Ну а у новому звіті Інституту вивчення війни йдеться про те, що Москва може скористатися ситуацією, аби бодай якось впливати на міжнародну систему. Американські аналітики вважають, що, ймовірно, ротаційне головування в Радбезі безпеки ООН Кремль може використовувати для проєктування сили в міжнародній системі, ну, як це було історично. І пояснюється тим, що така практика для російських загарбників не нова. Адже у квітні 2023-го Російська Федерація теж використовувала майданчик для просування власних наративів в ООН. Тоді Москва намагалася досягти бажаного впливу в міжнародній системі. Росія використовуватиме право вето в Раді безпеки ООН як базу для проєктування сили. Адже кілька високопоставлених російських чиновників нещодавно розпочали інформаційні операції. У такий спосіб Кремль планує зняти з себе відповідальність за добре документовані порушення Росією міжнародного права в Україні. Я в цьому теж абсолютно не сумніваюся, адже всі ми знаємо, як підло і цинічно росіяни спотворюють правду. Чого варті лише заяви Небензі в ООН? Ось одна з останніх, де у своїй брехливій промові Небензя знову звинувачує Київ у війні. Давайте послухаємо. Київ розписується в тому, що він намірено нападає на громадські об'єкти, в тому числі ті, де знаходяться діти. Однак ми не услышали осуждення цього нападення зі сторони ООН. Это далеко не первый случай, когда от западного оружия гибнут и страдают и украинские, и российские дети. Однако они, как и основная масса нарушений в отношении детей со стороны украинских вооруженных сил и формирований, не находят должного отражения в докладе генерального секретаря. В нем фактически игнорируется тот факт, что грубые и систематические нарушения международного гуманитарного права со стороны Украины, берущие начало еще в 2014 году, продолжаются. Ежедневные обстрелы мирных кварталов, объектов жизнеобеспечения, гражданской инфраструктуры – вот методы, которыми действует киевский режим. Та, власне, нічого нового, як бачите, хоча заява і свіжа. Та постійний представник Росії в ООН Небензя знову спрямовує всі свої зусилля на звинувачення саме України. Так Кремль прагне знизити рівень підтримки України у світі. А в усіх злочинах, які коять росіяни в Україні, Небензя звинувачує самих українців, тобто нас з вами. І для цього йому доводиться вигадувати більше виправдань і навіть альтернативних трактувань реальних злочинів Росії в Україні. Тож, єдине, чого дуже хочеться, так це того, щоб весь світ, який досі слухає цих брехунів та терористів, нарешті прозрів. А поки що, щонедень, так маємо гучні заголовки у світових ЗМІ. Ось, наприклад, сьогодні The Hill пише, що Україна може стати оновленою Швецією замість членства в НАТО. І додає, що на липневому саміті у Вашингтоні НАТО не планує пропонувати Україні офіційного запрошення на членство. Питання про вступ не буде розглядатися, доки триває війна з Росією, щоб не втягувати альянс в конфлікт. Видання зазначає, що навіть після завершення війни перспективи членства залишаються невизначеними. Тому там пропонують альтернативу у вигляді оновленої Швеції, яка передбачає тісну співпрацю з НАТО у сфері безпеки та оборони, але без формального членства. До речі, сумніви з приводу членства України не повинні дивувати. Брудний секрет НАТО полягає в тому, що з часів закінчення холодної війни в організацію не приймали країни, які потрібно було б захищати від російської агресії. І про це також пише видання. Ну і тим часом з'являються у нас подробиці візиту Орбана до Києва, тому що знаємо, що Віктор Орбан таки приїхав сьогодні до української столиці, і ось Андрій Єрмак заявив, що було багато зроблено для цього візиту. І додав, що це важлива розмова про майбутнє Європи, безпеку, міжнародне право та формули миру.
Сам же Орбан про ось цей свій візит сказав наступне. Метою угорського головування є сприяння вирішенню викликів, які стоять перед Європейським Союзом. Тому його перша поїздка і була до Києва. І ця поїздка вже справила неабияке враження і на московитів. Вірніше, рупори Кремля поки мовчать і видають тільки от сам факт візиту прем'єра Угорщини до України. Вочевидь, для них це була несподіванка, тож чекають, мабуть, на методички з Кремля. Ну а ось самі росіяни лютують, дуже їм це не подобається. Давайте послухаємо. Сломали Орбана? Думаю, да, нагнули, как и Вуйчича, к сожалению. Венгры, еще те мудаки. Что ж ты, Орбан, сдал назад? Прогнулся. Очередное доказательство, что им нельзя доверять. Знаєте, чому такі злі сьогодні росіяни? Бо Орбан – єдиний європейський лідер, який тиснув руку Путіну після повномасштабного вторгнення. А ще він блокував 50 мільярдів від ЄС для України на саміті взимку, ну, поки тоді його не попросили вийти попити каву. Ну і він досі, уже рік, блокує виділення ще 500 мільйонів з Європейського фонду миру на зброю для України. Ну і взагалі, він вважає, що треба припинити надавати зброю, щоб закінчилась війна. А ось сьогодні Орбан в Києві. Тож, що змінилося і чи можна говорити про українсько-угорське потепління? Хоча ми ж чули, які заяви він сьогодні вже говорив в Києві. Більш детально про все це ми будемо говорити далі і розбиратися у ситуації, але вже з експертом. Це буде політолог Максим Несвітайло, і він долучиться до ефіру вже за мить, тож не перемикайте, дочекайтеся. Дякую, що залишаєтеся з 24-м каналом. Повертаємося до студії. Триває прямий ефір. І вже, як бачите, є на прямому зв'язку з нами політолог Максим Несвітайло, експерт-міжнародник. Пане Максиме, вітаю. Вітаю. Слава Україні і дякую, що долучаєтеся до нашого прямого ефіру. Героям слава, завжди радий. Пане Максиме, ну є нам про що з вами сьогодні поговорити, тож розпочнемо, звісно, з найбільш обговорюваної новини дня. Орбан в Києві. І це, до речі, попри те, що ще вчора, коли інформація про це почала поширюватися у соціальних мережах та в засобах масової інформації, Тібор Томпа, голова угорської громади Києва та Київської області, мені в ефірі розповідав, що Орбан не приїде в Україну, що це мало ймовірно. А от вас цей візит здивував? Чесно, можу сказати, що він дійсно здивував. Коли почали про це говорити, ну, знову ж таки, почали говорити буквально за день, зазвичай інформація так чи інакше, вона десь з'являється значно раніше, там, принаймні за тиждень. В наш час дуже важко щось приховати і зробити неочікуваним, але тим не менш це дійсно так. Не знаю, наскільки повпливала на цю історію особиста зустріч Зеленського з Орбаном на полях європейських інституцій, скажімо так. Але ну, бачимо по факту те, що бачимо. І в результаті, навіть після там, зустрічі з журналістами, ми не почули від Орбана якихось контроверсійних заяв, чого я особисто міг чекати. Ну, принаймні, сподівався, що цього не трапиться, в результаті не трапилося, я дуже приємно здивований. Тобто там не було якогось наглого просування проросійських наративів. Звісно, він там щось намагався президенту розповідати про такі всі плани з таким, знаєте, тотальним припиненням вогню і терміновим сіданням за стіл переговорів з Російською Федерацією, але сильно не наполягав на цьому. Просто висловив вдячність Зеленському, що той вислухав його пропозиції. Дуже, знаєте, так все якось лагідно і спокійно з його боку пройшло, що аж поки що є певне таке, знаєте, здивування. Це правда. Угу. Тобто так, поки виглядає навіть трохи підозріло. І от, до речі, про візит Орбана. Теж важко зрозуміти, чи могла на цей візит вплинути його зустріч із Володимиром Зеленським. Але от західні ЗМІ в свою чергу пишуть, що Орбан зараз перебуває під тиском партнерів, які переконують його
покласти край публічному конфлікту з Україною. Зокрема, і налагодити відносини з нашою країною угорця переконували Еммануель Макрон і Джорджія Мелені. До речі, італійська прем'єрка є очільницею групи європейських консерваторів та реформістів, ми знаємо, і знаємо, що туди прагне потрапити і Орбан вже зі своєю партією. Ну, можливо, щоб мати більший вплив на ухвалення рішень у Європарламенті. Як думаєте, чи дійсно, як пишуть ЗМІ, саме Мелоні нібито поставила перед Орбаном ось цю вимогу – поїхати і засвідчити, що його гарячий конфлікт з Києвом закінчився? Що скажете з цього приводу? Це цілком можливо, тому що Орбан там намагався свою якусь групу сформувати, але поки що у нього цього не виходить. А розумієш, якщо що він прагне якісь інтереси через Європарламент відстоювати, йому потрібно долучитись до якоїсь групи. І враховуючи політику дії Мелоні останніх місяців, то можна сказати, що дійсно така умова могла бути. В принципі, Джорджа Мелоні – це зараз ключові союзники України. Вона дуже сильно і дуже швидко набирає вагу політичну і впливи в Європейському Союзі. Вона зараз так потужно увірвалась трійцю, я б навіть так сказав, найвпливовіших політиків Європи в даний момент, до яких я відношу Макрона, Урсулу фон дер Ляєн і, власне, Джорджу Мелоні зараз. Тому цілком можливо, що Орбан розуміє, це для нього шанс. Він розуміє, що рівень підтримки в Угорщині його падає, що незважаючи на збільшення ресурсів там на рекламу, він набрав найменшу кількість голосів за весь період існування його партії. І конкуренти вже дихають потилицю. Він бачить, що ці його, скажімо, стратегія радикалізму не працює. Взагалі, знаєте, радикали, вони почали трансформуватися. Тому що от вони на хвилі радикалізму їхали-їхали, але дуже швидко, от там, у них було зростання, вони рухались вперед, але дуже швидко впарли стелю. Виявили, що на радикальних ідеях і на контроверсійних заявах до серйозного рівня загальноєвропейського ти не доїдеш. Тому та ж сама Марі Ле Пен дуже сильно почала змінювати свою позицію. Вона подивилась на Джорджу Мелоні, яка така права, але дуже поміркована, і там яка десь клауспіку Віталій зараз дуже посилюється. Вона дуже сильно її почала копіювати. Не має вона увазі, Ле Пен почала копіювати Мелоні. І Орбан зараз бачить, що ті його агресивні такі заяви, конфліктні, контроверсійні, вони не призводять до його зростання, навпаки, почалась деградація. А він все-таки, незважаючи на те, що там його моральні принципи можуть піддавати сумніву, але достатньо досвідчений політик і хитрий. Тому я думаю, що зараз він може цілком свідомо собі мімікрувати під таку позицію. Ось, до речі, про Ле Пен ви згадали. Я випереджаю, чи моє наступне запитання до Орбана, що трохи повернемося згодом, бо є вже заяви Володимира Зеленського сьогоднішня. Але ось після першого туру виборів у Франції, які відбулися в неділю, дуже багато західних аналітиків почали писати про те, що саме ультраправі Ле Пен тепер стають панівною силою у Франції. Мовляв, для Макрона це просто нищівна поразка. Що ви скажете з цього приводу? Не згоден кардинально. Не розумію, на чому ґрунтується саме така позиція. Дивіться, перш за все, причина, по якій я вважаю, що Макрон правильно зробив, що оголосив позачергові вибори. Якби праві залишалися надалі в опозиції ці 3 роки, вони б могли наростити ще більше свій рейтинг, тому що опозиції бути не так складно. Просто критикуєш все, що робить ця влада, обіцяєш, що зробиш краще і чекаєш наступних виборів. Якщо критикуєш гарно і обіцяєш красиво, то можеш багато голосів набрати. Макрон розуміє, що якби так ситуація продовжилася, він побачився на парламентських на виборах до Європарламенту і зрозумів, що якби така тенденція продовжилась, то у його центристів було б дуже мало шансів взагалі в парламент наступний потрапити. І він би вже не балотувався, не зрозуміло, хто був би кандидатом, чи Аталь пішов би, чи затягнув би він ці вибори. Дуже багато ризиків. Зараз він провів ці вибори, і його ж партія набрала більше голосів, ніж вона набрала на виборах до Європарламенту. Звісно, значно менше, ніж на парламентських виборах, коли вони проходили разом з президентськими. У Франції завжди президентські
парламентськими одночасно відбувається. Щоб у президента був свій парламент, з яким він там може продуктивно працювати. А ось, я б не сказав, що Марі Ле Пен отримала беззаперечну перемогу. Вона здобула, ну там її партія, знову ж, вибори не закінчені. Так, дуже так. Важливий момент, це те, що там двохтурова мажоритарка. І прогнози по тим місцям, які вона може отримати в парламенті, вони можуть не виправдати себе. Тому що, дивіться, в цьому заключається двохтурова мажоритарка. Та от у нас так вибори президентські відбуваються, і мерів вибори відбувалися останні таким чином. Що спочатку відбувається перший тур, і там, наприклад, якщо в першому турі жоден з кандидатів не набирає 51 плюс відсотків голосів, то відбувається другий тур. Так само тут зараз ця двотурова мажоритарка. Уявімо ситуацію. Там беремо якесь там будь-який округ у Франції, неважливо. І там представник Ле Пен має 30%. Потрапляє в другий тур. А в другому турі всі, хто не пройшов далі, підтримують, наприклад, кандидата від лівих. І він, який набрав там, не знаю, 15% до того, перемагає в другому турі. Або взагалі, щоб вибити кандидатів Ле Пен ще в першому турі, вони зроблять наступним чином, що там... робили так, що знімались деякі кандидати спеціально, щоб її вибити. Знову ж таки, так вона набере 33-34%, якщо от вірити цим цифрам зараз. Але ліві набирають десь 28-29%, не сильно менше, плюс ще 20% у партії Макрона, які центристи, але можуть бути і лівоцентристи, а плюс ще 10% у республіканців. Тобто поки що немає жодних підстав вважати, що Ле Пен зможе сформувати свій уряд. Швидше за все це буде коаліційний уряд, уряд технократів. Можливо, навіть буде прем'єр від правих, але також не факт. Ліві там зараз певні акції прямої дії влаштовують у Франції. Уявіть, зараз дві найбільші сили, які політичні будуть у Франції, на зміну центристам, приходять ультраправі і ультраліві. Яка вірогідність того, що вони сядуть і домовляться про конструктивну співпрацю? Дуже маловірогідно. Тому от за цей період, швидше за все, праві не зможуть продемонструвати ефективного управління, оскільки вони більшість, і на цьому будуть всі наголошувати, що вони більшість в парламенті. Вони можуть за ці 3 роки до наступних президентсько-парламентських виборів просто розгубити весь свій рейтинг. Тому я вважаю, що поразки Макрона в жодному разі немає. І зрозуміло, чому в нього впав рейтинг. Йому потрібно було провести ряд непопулярних реформ, зокрема з підвищенням пенсійного віку в Франції, через те, що державний борг сильно зріс, а в правилах Європейського Союзу є чіткі обмеження, що стосується державного боргу. І тому він все зробив, як має бути, як має робити відповідальний державець. І тут, мені здається, це дуже грамотний крок, тому що альтернативою він міг повністю, оскільки він вже не може балотувати наступний термін, то парламентське представництво він фактично повністю міг втратити. Тому такі якісь панічні настрої чи звинувачення, що от Макрон програв, катастрофа, взагалі не розумію. Так, дійсно. Плюс, вибачте, я ще наголошу, Макрон же ж на ці 3 роки президентом залишається. А Франція – це напівпрезидентська республіка, як би там не було, за Макроном залишається вся міжнародка, за Макроном лишається вся оборонка. Плюс Макрон може призначати прем'єр-міністра, звільняти прем'єр-міністра, розпускати парламент, призначати позачергові вибори. Тому спектр повноважень у нього залишається колосальний при всіх парламентських змінах. Так, дійсно, і ми розуміємо, що 7 липня другий тур виборів. Тут тільки єдине, що хочу запитати, чи не здається вам, що, приміром, от у пані Ле Пен дійсно цієї якоїсь впевненості в собі зараз не бракує, тому що, ось, приміром, ще ось ця її заява про те, що якщо раптом, от вона каже, раптом Макрон вирішить піти у відставку, то ми з великим ентузіазмом візьмемося за ось цю президентську гонку і, в принципі, вступимо в ось ці президентські перегони. Жодних підстав вважати, що Макрон піде у відставку, немає. Він сам заявив, що він не збирається цього робити. І
добуде до кінця своєї каденції. Так, повторюся, у нього популярність упала і зрозуміло, через що я це про ще назвав раніше. Але це не катастрофічна ситуація з його рейтингом. Це по-перше. По-друге, ну, 3 роки. За 3 роки може ще багато чого змінитися. Він може прийняти десь там для збалансування ряд популярних рішень. Взагалі за 3 роки в міжнародному середовищі мають що змінитися. Тому, я думаю, незважаючи на цю самовпевненість та апетити Марі Ле Пен, бажаного вона не отримає. Мабуть, ви знаєте, ви в мене тут просто руйнуєте зараз от прямо всі ось ці гучні заголовки ЗМІ, тому що я от буквально щойно відкрила інтернет, і от перше, що пишуть, значить, ультраправі Ле Пен стають панівною силою у Франції. Ле Пен у першому турі здобула блискавичну перемогу. Наступний заголовок. Ультраправі виграли перший тур дострокових виборів у Франції. Нищівна поразка Макрона. Далі. Над прірвою у Франції. Що означає провал Макрона і блискавична перемога Ле Пен? Ну, я не знаю, бачите, ось такі заголовки, як в українських, до речі, ЗМІ, так і в західних. Ну, це ж справа ЗМІ писати гучні заголовки. Ніхто не буде читати матеріали з нудними заголовками, тому і пишуть ось такі, власне. Тому я дякую, що ви за якісну аналітику вам, що ви розповідаєте, що там насправді в них у Франції відбувається, ну і що важливо для нас. Тому от просто підсумовуючи розмову про вибори у Франції, як би вони не завершилися, для України щось може змінитися? Це, мабуть, головне зараз для всіх, хто нас дивиться. Змінитись може, кардинальних змін точно не буде, як ліві, так і праві декларують позицію підтримки України. Та ж сама Марі Ле Пен, вона змінила свою позицію. От єдине, що вони виступають проти відправки будь-яких військ в Україну. Там і точаться дискусії про можливість застосування французького озброєння по території Російської Федерації. Але, ну, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що Макроном дуже багато повноважень залишається. І тому так, кардинальних змін я б не очікував, насправді, в підтримці України. Ми пам'ятаємо, що в Нідерландах також перемогла дуже контроверсійна партія, нідерландський Трамп, всі ЗМІ писали, боже, так, Нідерланди тепер все, Україні жодної підтримки розвивати. Хто зараз очолює коаліцію ППО в Європі? Не Німеччина, яка там десь рвалась до цього, а саме Нідерланди. Величезну підтримку вони нам висловлюють і так далі. Зараз прем'єр Нідерландів Рюте стає генеральним секретарем НАТО з абсолютно потужною та тотальною проукраїнською позицією. Тому, ну, я розумію, що в такий період очікується гучних заголовків, якихось таких смачних тем, заяв, таке, або кінець, зрада, перемога, щось таке радикальне, але іноді не все так. Так просто і однозначно. Ну так, і тут головне, що Франція продовжить підтримувати Україну, ну і надавати їй всю свою підтримку, яку вона, в принципі, надавала і до того, тобто до ось цих виборів. Тепер давайте повернемося до того, що відбувається в Україні, власне, ще трохи про візит Орбана, тому що вже маємо і заяву від президента Володимира Зеленського. Я зараз коротко процитую. Отже, Володимир Зеленський заявив, що сьогодні з паном прем'єр-міністром Віктором Орбаном обговорили найбільш принципові питання наших сусідських відносин. Це торгівлю, транскордонну співпрацю, інфраструктурні та енергетичні питання. Також Володимир Зеленський зазначив, що загалом зміст їхнього діалогу з усіх сьогоднішніх питань може стати основою для нового двостороннього документу між нашими державами. Як думаєте, про який такий документ може йти мова? Ну, я думаю, що навряд чи це буде безпекова угода. От я про це. Якби, ну, це дуже б хотілося, правда ж? Я б дуже здивувався. Я б максимально здивувався, якби це була безпекова угода. Цей варіант розвитку подій я вважаю малоймовірним. Але знаєте, живемо в такий час, що ні про що не можна говорити на 100% ствердно. Тому, ну, в принципі, знаєте, нам до того, як якісь безпекові моменти врегульовувати, потрібно врегулювати дуже багато питань, які стосуються наших міждержавних взаємовідносин. Вони між Україною і Угорщиною були надзвичайно складними. Он той же Орбан, він останній раз в Києві був у 2010 році. Тобто, ну, розумієте, як для очільника сусідньої держави це такий дуже серйозний показник.
Тому так, те, що відбулося зрушення в цьому напрямку, я вважаю, це значною перемогою нашої дипломатії. І якщо нам дійсно вдасться врегулювати ці взаємовідносини, і ми більше не будемо бачити якихось, м'яко кажучи, дивних і неприйнятних для нас 11 пунктів, які там спочатку Угорщина вивалила, це буде дуже добре. До речі, ось також вже з'явилася інформація про те, що під час спільної прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським Орбан попросив публічно президента України подумати про те, чи можна зробити перерву, припинити вогонь і тільки потім почати перемовини. Він говорив про те, що ця війна, яка відбувається в Україні, вона також дуже болісно зараз стосується і всієї Європи, і треба якось щось з цим робити, ну, якось припиняти вогонь. Це про що свідчить? Те, що ви казали, тобто готує нас до якихось перемовин? Ну, я не вважаю, що він готує, що він може це робити, наскільки в нього політичного впливу просто немає. Він десь ще досі ж відіграє ці наративи Російської Федерації і, можливо, зараз в першу чергу вже Китаю. Він мав це озвучити публічно, але ну там не було це, наскільки я бачив, я, на жаль, не... Також бачу це цитатами, а не в онлайн-трансляції. Це потрібно ще переглянути. Але, тим не менш, я не думаю, що це було його якоюсь керівною метою. Тим більше, давайте так, ми чули конкретну заяву Путіна. Ті умови, які він ставив перед Україною, навіть не просто як умови, які є за умовами закінчення війни, а умови початку переговорів. Те, що він озвучив, там це дуже важливо саме декларувати, що це все відведення військ, декларація позаблокового стану, початок роззброєння, це умови початку переговорів, в яких Росія там ще від себе наступить додаткових якихось умов. Тому ці всі розмови з боку Орбана про те, що може сісти і домовитись, ну, це маячня, звісно ж. До речі, про наративи російської пропаганди, ну, про рупорів Кремля, поки що не бачила ще якихось заяв саме пропагандистів. Мені так здається, що для них це теж, мабуть, несподіванка, як і для нас з вами, ось цей візит Орбана в Київ. І вони, вочевидь, ну, не знаю, можливо, чекають на методичку Кремля, як саме подати зараз цю інформацію, чи це зрада, чи це не зрада. Тому що ми ж пам'ятаємо, як вони завжди пишалися тим, що Орбан єдиний європейський політик, який тиснув руку Путіну. Ну, спочатку повномасштабної війни постійно говорили про те, що Орбан блокує виділення Україні фінансової допомоги ЄС. І дуже цікаво буде зараз спостерігати за тим, що відбуватиметься на болотах. Як думаєте, зараз будуть якісь гучні заяви з Росії, з Російської Федерації щодо того, що от якось так склалося, що начебто Орбан виявився для них не таким вже й товаришем? Дуже цікаво, взагалі, знаєте, цей феномен росіян, коли вони обливають брудом Європу, Сполучені Штати Америки, називають їх не такими, неправильними, жахливими, поганими. Але коли, наприклад, там сильний американець приїжджає на територію Російської Федерації, як це було раніше з Такером Карлсоном, що зараз Кані Вест прилетів, там просто знімають кожен його крок, там всі в штуці. Цілий Кані Вест, а як же ж Америка, головний геополітичний ворог, загниваючий Запад. Так само з Орбаном. Європа, що загниває, розвалюється. А тут цілий прем'єр-міністр Угорщини потиснув руку Путіну. Путін визнається потужними лідерами Європи, як рівноправний, ну і так далі. Ну так. Я думаю, ну, судячи з коментарів, там уже бурління відбувається просто колосальне. Росіяни горять, вони штуковані, розчаровані і так далі. Від пропагандистів дійсно також ще не встиг побачити якоїсь реакції, але думаю, що там ниття, як то кажуть, війна на болотах стоїть колосальний. Ну так, в принципі, все, що від них можна очікувати, так це знову поливання брудом. Мабуть, тепер вони вже будуть і там своє ось це невдоволення висловлювати і в сторону Угорщини. Хоча раніше вони от дуже м'яко ставилися, казали, що вони товаришують з цією країною. І от тут дуже влучно сказали про те, що просто у Кремлі Путіну і всім його тим посіпакам потрібно було створювати ілюзію того, що начебто є в Європі чиновники та політики, які все ж таки не вважають
що Росія зараз є терористичною, не вважають, що вона є ізольованою. Ну і, власне, Орбан же ж їм в цьому допомагав. Ми це неодноразово бачили. Тож тепер, дійсно, в них, мабуть, там дуже підгоратиме від цього всього. Пане Максиме, величезне дякую вам за якісну аналітику і за інформацію, і за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Мені здається, що сьогодні упродовж дня ми ще почуємо не одну гучну заяву, зокрема, і щодо візиту Орбана в Київ. Ну, будемо чекати. Вам дякую. Ну, а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією 24 каналу був політолог-міжнародник Максим Несвітайло. Говорили про важливе, про те, що сьогодні говорять всі, про візит Орбана в Київ. Нагадую, дуже давно взагалі Орбан понад 10 років не приїжджав до української столиці, а ось тут сьогодні бачимо візит, який виявився несподіванкою, як бачите, не тільки для нас, українців, але й для експертів, політологів, міжнародників, які постійно регулярно відстежують, що відбувається на політичній міжнародній арені. Ну і, як ви розумієте, читають багато західної аналітики і, мабуть, одні з першими знають, хто і куди мав би приїхати. Але от бачимо, що цей візит таки дійсно був не анонсованим, як повідомлялося раніше, тому і став такою несподіванкою. Ну і щодо цього візиту, власне, з'являються нові подробиці візиту Орбана в Київ. І, як я вже казала, Володимир Зеленський заявив, що буде укладено угоду з Угорщиною. І от є вже інформація про цю угоду. Отже, про що йде мова? Так от, Україна і Угорщина підпишуть глобальну угоду про співробітництво. Будапешт готовий підтримати модернізацію української економіки, а також планує допомагати Україні в період свого головування в Раді ЄС. Тож, лідери країн Володимир Зеленський та Орбан домовились про відкриття також в Угорщині першої школи для українськомовних дітей за кошти угорської сторони. Орбан запевнив сьогодні, що відкриють стільки україномовних шкіл, скільки буде потрібно, аби українці почували себе в Угорщині як вдома. В свою чергу, Орбан запропонував Зеленському припинення вогню. Якщо процитувати, то його заява пролунала ось так. Ми дуже високо цінуємо всі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру. Ці ініціативи потребують багато часу. Саме через правила міжнародної дипломатії вони дуже ускладнені. Я попросив пана президента подумати про те, чи можна піти трошки інакшим шляхом. Зробити перерву, перервати вогонь і потім продовжити перемовини, сказав Орбан. І також нагадаю, що лідер Угорщини сьогодні і подякував Зеленському за відверту доповідь, за те, що він зустрівся з ним у Києві, але от не уточнив більше якихось своїх деталей чи подробиць, чи будуть вони зараз в подальшому планувати якісь наступні свої візити. Ну і також станом на цю мить маємо інформацію про те, що найближчим часом з'явиться ще й офіційне повідомлення вже від прес-служби самого Орбана, де також детально проаналізують його візит в Київ сьогодні до України і напишуть про те, чи виправдав цей візит очікування Орбана. Щоправда, не знаю, які, власне, в нього були сподівання, ну, зважаючи на те, які заяви лунають від нього сьогодні. Ну, зокрема, і про припинення вогню. Ну, бачимо, що Орбан, він продовжує бути таким дуже загадковим політиком, це м'яко кажучи, тому що з одного боку він начебто приїжджає в Київ, як пишуть західні ЗМІ, нагадую, щоб налагодити стосунки, вірніше, відносини України та Угорщини, щоб начебто відбулося якесь потепління, зокрема, між Орбаном та Володимиром Зеленським у їхніх відносинах, які відіграють важливу роль на фоні всього того, що зараз відбувається в Україні. Але бачимо, що поки що, мабуть, Орбан сам ще не до кінця усвідомлює, чи не до кінця розуміє, якою ж повинна бути його риторика. Тому що спочатку заявляє про те, що будуть усіляко підтримувати українців, сприяти. Ось буквально щойно сказала і про відкриття україномовних шкіл в Угорщині. Ну, а потім якось отак от просто видає про те, що ця війна всіх вже виснажила, всі втомилися, зокрема, дуже відчутно це зараз і для європейців, тому треба припиняти вогонь, там подумати, як це правильно зробити, ну, а потім сідати за стіл перемовин. І от, як сказав політолог кілька хвилин тому, тут важко спрогнозувати взагалі, ну, і говорити про те, наскільки Орбан може зараз бути ось цим посередником якихось там перемовин, ну, і чи може він от зараз про таке говорити. Але, тим не менше, будемо стежити за тим, як буде розгортатися
взагалі вся ця ситуація далі, але сам факт того, безперечно, що Орбан прибув сьогодні до Києва, це є добре. Ну і також через те, що, як бачите, як ви сьогодні почули, дуже рве дах від цього путіністам та російським пропагандистам. Тож, це ще раз зараз нам з вами демонструє те, що весь цивілізований нас світ підтримує, ну і навіть та сама Угорщина, яка трималася до останнього, теж я дуже хочу сподіватися на те, що переходить на світлу сторону добра, бо немає чого тиснути руку кривавому вбивці Путіну. Сподіваюся, Орбан це, якщо ще не усвідомив, то рано чи пізно, але усвідомить. Ну і нехай це краще станеться вже найближчим часом. Ну і дякую, що ці дві насичені інформаційні години були зі мною та з 24-м каналом. Я лише додам, що для того, щоб завжди залишатися у вирі останніх новин та якісної аналітики, підписуйтеся також на YouTube-канал 24-го каналу. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати останні інтерв'ю, там, де багато якісної аналітики. Ну і обов'язково пам'ятайте про щоденний донат. Підтримуйте Сили оборони і давайте разом наближати нашу перемогу. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе